Діти відчувають усе яскравіше та емоційніше, ніж дорослі. І сьогодні в нашій студії ми будемо говорити про те, як же привернути увагу малечі, чим саме. І до нашої студії ми запросили Миколу Пазюра, дитячого поета, який знає точно, як же привернути увагу дітей. Бо насправді діти дуже такі, знаєте, маленькі такі, люди, які розуміють усе. Вони відчують фальш, відчують, де їх обманюють. Вони дуже чутко все розуміють. І, звичайно ж, для того, щоб з дітьми налагодити стосунки, то потрібно бути з ними відвертими. Так от, ви своїми віршиками, своїми поетичними збірочками, ви з дітьми отак от налагоджуєте контакт. Так? Пане Миколо, розкажіть, як це відбувається, чому саме дитячі твори ви обрали для того, щоб можна було щось писати для своїх творів, так? Ну, в моєму розумінні, на сьогоднішній день мені коли-то прийшла така цікава мисль в голову, що наше майбутнє залежить від правильного виховання дітей. Чому? Тому що діти, як губка, впитують все, що батьки і оточуючий світ їм преподносять на сьогоднішній день. Тому я в своїх стихотвореннях описую світ природи, то, що до мене на сьогоднішній день я ще не бачив. В прошлом году, будучи на Львовской международной книжной ярмарке, люди сказали о том, что вы рисуете словами. Я в своих словах описываю птиц, насекомых, животных, рыб, явления природы. И каждое стихотворение – это своего рода как картинка в стихах. И когда ребенок это читает или ребенку это читают, он сразу рисует в мыслях эту картинку. И это настолько на сегодняшний день приятно, что дети, которые читают, говорят о том, что ваши стихи открытые, чистые, светлые и очень добрые. В них нет фальши, нет обмана. Я считаю, это очень важно сегодня донести до ребенка, чтобы ребенок видел мир, в котором он живет. И оценил этот мир, любил животных, птиц, насекомых, потому что это будущее наших детей. И от этого зависит и наше будущее. Ну, я это так вижу. Ну, от я покажу зараз ті книжки, які ви принесли. Випуск «Другий світ навколо мене», «Вірші та розмальовки». Ось так називається ваша книжечка, ваша збірочка невеличка. Ми тут можемо побачити вірш і розмальовку до нього. Ось так це виглядає. Тобто тут ілюстрації, може дитина, ну, от, наприклад, лось, так? І тут він намальований, тут дитина може одразу ж і розмалювати. Ну, такі от «Нема ягід, буде риба», такі цікаві віршики і, звичайно ж, розмальовка, яка стосується саме цієї ідеї, цього віршика. От тут такі от пташки, прикмети, тут вірш. Ну, тобто, я так розумію, що ви не лише описуєте тут тварин, так, ви ще і про явища природи, про різні прикмети, багато про що ви пишете. Тобто да, є така цікавість, про сосульки, мабуть, про сніжинки, про дождинки, про примети. Ну, так, все. Так. Ну, тобто все, що колись хотілося б, мабуть, вам, щоб вам читали такі віршики. Так? А ви виховувались на творах, мабуть, радянського періоду, так? Тих, ну, да, я поетів, які ще в ті часи. До сих пор пам'ятаю перше стихотворення, яке мене папа заставив вивчити, це «Маршак». І мені подобалося в моє дитинство стихи Михалкова. Вони дуже добрі. Ну, так само в основу лягли сказки Пушкіна, його стихотворне складення, в яких він дуже красиво описував всі свої произведення. Ну, он считался классиком и считается классиком по сей день, аналога ему нет в мире, поэтому я стараюсь тоже донести в своих стихотворениях о том, чтобы ребенок
читая, получав удовольствие від прочитаного. Потом... Ну так, насправді, знаєте, зараз діти взагалі мало що читають. І якщо вже читають, то їм треба щось яскраве, дивовижне, щоб їх одразу вражати. Бо в дітей є зараз усе, є усі можливості. Тобто, ну, книг безліч, книги і розмальовки, і якісь там є пазли, і ну, такі книги інтерактивні, ну, різні-різні, насправді, так? Для різної вікової категорії. От ваші книги, вони розраховані на який вік? Для дітей від 3 до 10 років, хоча, пусть мене простить телезритель, який зараз дивиться, я працюю в таксі, как бы, ну, свої книжки напечатав за свої гроші, мені ніхто не допоміг в цьому плані, і я вынужден їх как бы, продавати, і я от предлагаю своїм клієнтам, працюю в таксі, і люди, які их покупают. У меня были случаи, когда люди уже в возрасте, читая их, говорят, а можете оставить автограф? Я говорю, кому? Мне. Я говорю, ну как? Я говорю, вы же взрослый человек. Он говорит, так ваши стихи интересно почитать не только детям и взрослым. Они у вас, говорит, настільки цікаві, що от читаєш їх, получаєш удовольствие. Ну, насправді, дуже зараз така проблема нашого часу. Так, людина, яка працює таксистом, щоб вижити, так, за свої гроші друкує і видає збірки для дітей, дитячі збірки. Тобто, ну, це про що говорить? Про те, що немає можливості займатися лише однією справою, тобто писати вірші. Ну, ви б, мабуть, з задоволенням би так і займалися цим, чи ні? Ну, звісно, я би написав ще більше, просто нет времени. Ну, після прошлого року Львова я познайомився з видавництвом «Букдруг», це город Житомир. Вони посмотрели на те, що я на сьогоднішній день предложив. И они этим заинтересовались, и они согласились выступить в роли моего спонсора и хотят объединить все четыре. Вот у меня на русском языке изначально были написаны четыре книги. Ну, я зараз покажу ті книги, які можна зараз побачити. Так, ну що, це випуск третій, так? Тобто у вас в чотири випуски вони вийшли. У мене в перших трьох випусках описываются птицы, насекомые, животные, рыбы, а в четвертом, я четвертый выпуск посвятил чисто природе. То есть облака, приметы, дождинки, сосульки. И из этих четырех выпусков выборочно я сам перевел 28 стихов на украинский язык, потому что сегодня проблема. Три года назад на Львовском форуме сказали о том, что сегодня очень мало хороших, добрых детских стихотворений на украинском языке. Я как бы разумею украинскую мову, але в мене маленький словарный запас, тому я купив словник професійний, достав в інтернет питаннями, як буде те слово чи інше слово, за питаннями своїми, і я сам переклав. І колись їхала зі мною жіночка одна, вона послухала мої вірші російською мовою, потім українською, питає в мене, ви філолог за фахом? Я кажу, ні. А як ви змогли перекласти вірші на українську мову? Тому що це не проза, треба не втратити смисл цього вірша, і щоб була рифма. Ну, кажу, ну, підняв очі до Демба, кажу, Боже, ти мені дав дар написати ці вірші, а тепер, кажу, допоможи перекласти. І він допоміг мені, я переклав, і вона мені каже, а я за фахом, як філолог, можу зробити вам комплімент, що ви переклали дуже гарно, у вас дуже гарний переклад, і зміст залишився, і рифма видержана, все, ну... Тобто ви ось так от таким чудесним, таким, такою миттю чудесною, так, ви знаходите людей і, мабуть, знайомитесь десь в дорозі чи десь зустрічаєте людей, які вам так от по життю допомагають. Так. Хтось допоможе, можливо, щось надрукувати, хтось може допомогти в тому, щоб перекласти і прочитати. Так? Тобто, насправді, як то кажуть, світ не без добрих людей, і так, вам добрі люди допомагають в усьому. Я дивлюсь зараз ось тут теж цікаві віршики, насправді. От вони маленькі, коротенькі, вони непогано лягають на рифму і маленьким дітям вони легко, ще півучі, вони ще можна, легко їх можна співати. Сприймати, так. Ну, можна тут прочитати якусь, так? Може, я можу так прочитати. Так прочитати. Ну, слухаємо тоді. Швидко бігати не вміє, нікуди не поспішає.
перевальцем і повільно черепашка наш крокує. На коротких малих ніжках хатку на собі несе. Товстий панцир черепаху завжди виручить, врятує. І сховається в хатинці, хтось раптово нападе. Почекає, скільки треба, далі тихо поповзе. Така, бачите, цікава історія про черепашку. Черепашка-хлопчик, так? Перекат за перекатом швидко котиться ріка. Спритно ловить в річці рибу косолапого рука. Ведмідь знає свою справу. Нема меду, полуниці. І чорниця не поспіла, ловить рибу він у річці. Але комари дістали, нахабно лізуть в ніс. Дикі бджоли хвіст кусали, біг ховаючись у ліс. Ну а нищик водопою вийшов велетенський лось. Схилив голову, напився, ревнув голосно на щось. І пішов собі до лісу, щент ламаючи гілки. А тим часом косолапий витяг рибу із ріки. Супер. Такі добрі, насправді, такі віршики. І у дітей, які їх будуть читати, будуть слухати, у них мислення починає розвиватись зовсім інакше. Вони включають свою уяву. Так? Я вибачаюсь, насправді, дуже Юля, добре. От на сьогодні дитина, як губка, вона впитує в себе все, що її окружає. Угу. От стихотворення про муравя. В нем настолько вот описывается, что как вот живет муравей. Угу. И вот как бы это я в своем стихотворении пытался донести ребенку, что нужно жить как муравьи. Они все вместе друг другу помогают. Сам один муравей не живет, они живут вместе, сообща, в одном муравейнике. А у вас есть кому читать из близких? Дети, может? Нет, нету. Немає, у меня, так? Ну, дочка замужем, но пока еще детей нет. Ну, тобто ви чекаєте, що з'являться онуки, і тоді вже справа буде за дідусем, дідусь буде розповідати, читати, мабуть, всі ці віршики, які ви приготували. А в дитячих садочках, чи не пробували ви, чи не намагалися сходити в дитячі садочки і, можливо, подарувати їм книжечку, прочитати, розповісти? Я одразу, коли напечатав свої книжки, я звернувся в дитячі садики, ну, як би їм пропонував, мне сказали, они не имеют права со мной контактировать, потому что без разрешения горосполкома. Ну, угу. Пусть меня горосполком простит. Я пришел к ним, написал заявление, чтобы они рассмотрели мой вопрос. Со мной никто не встретился, мои книжки никто в руки не взял, мне никто угу. не уделил внимания, мне просто тупо отказали. Что это за папирець? А папирець – вирок областной детской библиотеки, в котором вы можете прочитать, что, ага. да, можете прочитать, что там написано. Ну, тут написано, что важливою тематикою читання є ознайомлення малят з творами, що присвячені довкіллю. Ну, тобто є такий позитивний відгук, так, да, як да. відгук-рецензія на да, да. ваші твори. Ось вона, ось так виглядає цей відгук, тобто обласна бібліотека рекомендує, так? Так, ваші вірші, і я так думаю, що якщо будуть ще у вас збірочки, то можна буде ну, теж приносити для Житомир, отримання рецензії. Житомир хоче випустити збірник стихов, це буде велика книга, це буде четвертий формат, жорсткий переплет, на фотобумагі це все буде, це буде дитяча міні-енциклопедія в стихах, і вона буде одразу на двух язиках, вона буде і на російському, і на українському. Ви будете вже не розмальовкою, в розвороті книги на повний четвертий формат, тобто на дві сторінці угу. буде один персонаж, там, або один, або два, і два текста. Це книга з перспективами в будущее, чому український текст залишиться в пріоритеті, а російський буде змінятися на всі язики світу. Тобто англійський, французький, іспанський. Тобто, ну, я це бачу в будущее. Такі у вас задуми є. Да, і, да. звичайно ж, дуже хотілося, щоб вони у вас виправдалися, справдилися, щоб все вийшло. Бо, насправді, якщо у людини є такий хист, є бажання писати дитячі твори, дитячі віршики, це, насправді, дуже добре. І, звісно ж, малечі, це повинно бути цікаво. У мене все уперлось в перевод. Сейчас вот в Житомире женщина одна как бы согласилась помочь мне перевести остальные стихи, которые я не смог перевести, потому что там очень сложные диалекты. Мне нравится стихотворение. Вот сейчас на улице зима, снег лежит. Снежинки весело кружатся и падают на нас с небес. Зимой они подобны пуху, собой укроют землю, лес. И белым нежным покрывалом укроют села, города. Ладонь подставь снежинке белой. Она растает, как слеза, которая упала с неба, стекая к нам из Божьих глаз. Кристалл прекрасный превратилась,
и с ветром закружила вальс. Среди снежинок нет близняшек, они собой все хороши. Лицо подставь снежинкам белым, они прохладны и нежны. Супер, просто. Я вам дуже дякую, пане Миколо, да. За вірші, які прозвучали сьогодні у нашій студії. Я вам бажаю успіхів і, звичайно ж, хочеться, щоб ви продовжували свою творчу діяльність. Ну, а наступного разу, коли вже ви будете видавати таку велику книгу-енциклопедію, то з задоволенням чекаємо у нашій студії і, звичайно ж, познайомимо глядачів з вашим новим вже твором. Спасибо, ну, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.